Ага, може ще й грубо трахнути твою мамку? О, май совість! Ну, це моє ставлення до твоєї ідеї. Бар «Залий мушлю». У програмі «Пригоди сніговика Фрості». У старому капелюсі справді були якісь чари. А також скотч, стяжки та дуже підозрілі знимки. От бачите, без телека не вистачатиме таких корисних штук. Ви показали в новинах не тому, що ти сів на шкільного хом'ячка. Пітер Гріфін сів на шкільного хом'ячка. Вони ж обіцяли не показувати. Містере Гріфін, вітаю! Я Джош Юніверсал з кіно. Я зробив перерву з кокаїном, щоб запросити вас до наших продюсерів на слухання, щоб вислухати ваші скарги. Між іншим, гей, бачив вчорашній удар Аарона Джаджа? Звісно, прямо тут, в одному з наших 5 районів. Ой, лихо! Закладаюся на шмат нью-йоркської піци, що він мертвий. Я зробив перерву з кокаїном, щоб запросити вас до наших продюсерів на слухання, щоб вислухати ваші скарги. Між іншим, можна скористатись вашою вбиральнею? І чи в когось є згорнута купюра? Так, звісно, для таких випадків маю 5. Гаразд, закиньмося і гайда на виставу. Авраам Лінкольн. Дівоче прізвище його дружини було Тод. Подбати. Це зав'язка більшості серіалів. Серйозно? Назви 50. Новенька, 2,5 чоловіки, Панкі Брюстер, ідеальні незнайомці, Фрейзер, Вілли Грейс, друзі, Джої, господарювання, мама і батьки, будьмо, Віра та Надія, виховання Гоуп, повний будинок, повніший будинок, король Квінзу. Чудово, гадаю, досить. Ні, це типу назви всі 50. Надто близькі для комфорту. Моркі Мінді, няня, містер Бельведер, Сполучені Штати Алла. Так, милий, серіал без копійки в Беверлі Гілз. Рода, золоті дівчатка, Альф, Міго, порожнє гніздо, Крила, мої 2 тати, вечірня тінь, я мрію про Джинні, оригінали, Вебстер, шоу Берні Мака, повернення Джезебел Джеймс, чужі в Америці, остання людина на землі, Юніон Сквер, Брем і Еліс, Дробилка, перли мого батька, принцес Беверлі Гілз, Деймон, щасливий кінець, старший брат Джейк, компанія 3, мамина сім'я і хто тут бос. Усе? Давай ще 50. Срібні ложки, дивна пара, нова дивна пара, різні ходи і... Ой, лишенько, вона повісилась. Ні, це з аероплану. Ми теж так робимо. Можеш залишатися? Нашим офіційним радником з товстунів. По-вашому, я ідіот? Є! А якщо ми надамо вам персонального помічника, який дістане, що забажаєте? Згода. 20 гепі-міл, будь ласка. Це племінник Джада Апатоу, Зак. Ним не можна керувати. Це ви працюєте на нього. Мушлю. Гей, а де Кевін? Думав, ми покажемо йому, як п'ють прості хлопці. Так, однак він ще не звик. І не зайде, поки публіку не розігріють. Народ, звідки ви? Скуагога. Скуагога. Говоритиму повільніше. Підколов. Я жартую. І, до речі, дякую вам за службу. Я ніколи не служив в армії. Я диванові, на якому ви сидите. Чорт, знов мене підколов. Який пруткий. Так, Кевін вийде за мить, тож пам'ятайте, він живиться вашою енергією. Тому чим краща підтримка, тим краще він буде. Вітаю, радий вас бачити. Вітаю, радий вас бачити. Він не міг це сказати сам? Хіба Пітер Гріфін не красунчик? Хіба Пітер Гріфін не красунчик? Я взяв картки з репліками. Я занадто сильно його схопив, і він не ворушиться. Є ще правила бійцівського клубу. Що ж, перше правило. Ні, перше правило я знаю. І знаю, що друге повторює перше. Та має бути ще, наприклад, не бити по яйцях. Гей, Бред, ти міг би дати номерочок Дженніфер Еністон? Вона, мабуть, справжній кошмар і добре це приховує. Не новина, я отримав першу справжню роботу справжнім кур'єром. Сказали, я останній не робот, якого вони найняли. Чудово, друже. Тобі пощастило не стати ріелтором. Добрий день. Ви ріелтор цього будинку? Так, я пошкодив плече, коли грав у бейсбольній лізі, тож тепер займаюся цим. Ріелтори, це ні в кого не було планом А. А ще я почав зустрічатися із жінкою, яка, здається, мені підходить. У неї найгірша сторінка в додатку для знайомств, що я бачив. Хочу знати, де всі гарні чоловіки. Лише порядні. Я не буду поручителькою. Частка не підкреслена. І фотка собаки з підписом. Єдиний чоловік, який ніколи мені не брехав. Круто. Так, схоже, я тепер дуже справжній чоловік. Безсумнівно. Як щодо десерту? Серйозно? Ви, мабуть, жартуєте. Я не можу рухатись. Ні, сер. Ні за що. Напхався від пуза. Іншим разом. Хоча... Ні, навіть не вмовляйте. Досить. На цьому все. Чек, будь ласка.
Хоча, хто зна, коли ми сюди прийдемо. Читав про вашого висококласного кондитера. А що я мелю? Ні. Прошу, зупиніть мене. Принесіть чек, негайно. Давайте так, ще одне замовлення на всіх. 1 десерт, 1 тарілку і 5 ложок. Хто хоче, хай їсть. На 1 тарілку. Всього потрішки мені. І 1 ложку лише для мене. Ага, що з твоєю рукою? Я не знаю. Вона зникла. Тебе теж вкусив, Брайан? Це Калкін. Він новий Кріс Крісті. Та кого знайти на цю роль за короткий час? Я можу зіграти. Грифіне, ти ж навіть не актор. Ні, зате я справжній товстун. Бред на цю роль не годиться. Тут потрібний живий автентичний жиробас. Чий серіал, очевидне, мав би такий успіх, якби хлопця вдягнули б у сукню. Чи був би Ніл Патрік Гарріс кумедним у «Як я зустрів вашу маму», якби не був відомим гетероловеласом? Чи грім у тройки старих ситкомів виходять з кукурудзяного поля? Це Дженна Ельфман, Тоні Данса і... Тейлор Говард з серіалу «Два хлопці і дівчина». Ви не зірка, вам не місце в кукурудзі. А ще я знімалася в серіалі «Монк». Зрозуміло. Тепер у вашій фільмографії є замок. Вітаю, я Лес Мунвест Чен. Я зараз ховаюся за прізвищем дружини. Кевіне, я хочу повернутися на телебачення і мати достатньо влади, щоб знову домагатися лікарів. А я будь-хто інший. Я з вами. А я збирався тебе поцілувати. Кевіне, ходімо знімати ситком. Не можу повірити. Я знову буду на телебаченні. Я повертаюся в Голлівуд. Ласа Стільгола. Голих дуб не показують вже 3 тижні. Покажи дубцю, Джим. І я знову тут. Грифін. І це пекарева дюжина. Сподіваємося, ви погодитесь. Або ж змиритися. Прекрасна подача комедію з таким гаслом ми саме шукаємо. Справді? Єдина проблема, що ми вже затвердили інший проєкт. Велике диво. Дякую, панове. Що? У нього права на ім'я домена, у наш час це дуже важливо. Ну нехай, обійдемось без вас. Ми підемо до Скотта Родіна. Він кинув у мене комп'ютер. І навіть не спитав, хто я. Мушують забрати статую конфедератів з подвір'я. Це все для історії і просвіти. Попри те, що вони посіли друге місце з 2 армій противників. Як успіхи? Друге місце, пупсику! О, непогано. Срібна медаль! Господи, захисти нас від урагану. Досить того, що ти дав мені однакові прізвища та ім'я. Благаю, не дай загинути від Сенді. Хлопці з християнської асоціації не дадуть мені спокою. Амінь. Ти вмираєш. Не запам'ятовуй мене таким. Запам'ятай мене як сосиску, яку запхали в поліцейську форму для софтболу. Режисер Девід Голіш. Голос. Чому вони маргіналізовані? У них ціла країна тупих, жирних... Зараз більш ніж будь-коли потрібна автентичність та інклюзивність. Ні, нам потрібні хороші актори. Байдуже, чорні, білі, високі, низькі, худі, товсті. Геїв і натуралів забув. Я думав, що акторська гра — це просто. Можливо, мене засліпила похвала Гарві Вайнштайна. Гарві Вайнштейн ні на що не впливає вже 6 років. Ой-ой, тоді, мабуть, я про щось пожалкую. Як товстуна мене обурило, що Кріса Крісті мав зіграти не товстун. Та виявилося, треба бути хорошим актором. Може, нам слід менше осуджувати і більше тішитися тим, що різні актори виконують різні ролі. У цьому магія кіно і телебачення. І порно з пасенком. Кріс, не конче влазити в кожну розмову. Послухайте, я розумію, що не кожен погодиться. Обговорімо це цивілізовано, в інтернеті з власного дому, погрожуючи одне одного замочити. Я вб'ю тебе і твою сім'ю. Навзаєм, приятелю.